Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Гробанчук. І сьогодні говоримо про таке. Правовий статус зниклих безвісті. Що робити рідним та як отримати допомогу? Сьогодні в наших гостях фахівчиня системи безоплатної правової допомоги у Дніпрі Олена Тартишна. Та й вас, пані Олено. Добрий день. Наразі питання дуже актуальне. І як ви повідомляли мені, що наразі до вашої до системи безоплатної правової допомоги дуже багато людей звертається саме з такою темою, з такими питаннями. Тож, як часто? Можливо, є якісь дані, цифри? Ну, перш ніж перейти до теми сьогоднішнього нашого випуску, хотіла би висловитись від центрів надання безоплатної правової допомоги та від мене особисто подяку військовослужбовцям, котрі зараз захищають нашу країну від країни-агресора, ризикуючи своїм життям, котрі охороняють наш сон і борються за нашу свободу, а також висловити співчуття членам сім'ї загиблих. Стосовно нашого питання, чи як часто звертаються до центрів з надання безоплатної правової допомоги з даним питанням. Ну, наприклад, на минулому тижні було декілька звернень стосовно цього питання, але я не скажу, що це відбувається дуже часто. Зараз я розповім, чому. Ну, наприклад, з моєї особистої думки, я вважаю, що така мала кількість звернень до нашої безоплатної правової допомоги може відбуватися через те, що або особа не обізнана, як потрібно, наприклад, діяти, якщо особа зникла безвісти, тобто вони не знають законодавчо визначеної процедури, термінів, чи вони є, чи не вони, чи не є вони суб'єктами тощо. Також іноді військові, виконуючи свої бойові якісь завдання, не завжди можуть виходити на зв'язок зі своїми родичами, знайомими, тому також може затягувати цей процес. Також буває ситуація, коли особа, наприклад, виконує бойове завдання і, наприклад, її взяли у полон. Але ця інформація, вона, ну, появляється згодом, тому також потрібен час для того, аби встановити, чи особа зникла безвісти, чи ні. Це стосовно, як часто звертаються до наших центрів. А скажіть, що згідно нашого законодавства взагалі означає такий статус зниклий безвісті військовослужбовця? Ну, загалом хотілося б зазначити, аби правильно розтлумачити, що окремо законодавством не визначено саме такого терміну статус військовослужбовця зниклого безвісти, але визначено окремо поняття, хто такий військовослужбовець, а також поняття особа зникла безвісти. Вони є взаємопов'язані між собою. Що стосується сьогоднішньої теми зустрічі, то поняття особи зниклої безвісти, в тому числі, воно охоплює категорію військовослужбовці, та в даному випадку така особа має особливий статус, адже вона залучена на сьогоднішній день до захисту нашої держави. Отже, звертаємося до чинного законодавства, закону України про правовий статус зниклих безвісти за особливих обставин. У статті 1 даного закону визначається, що особа, яка зникла безвісти, це є фізична особа, стосовно якої немає відомості про її місце перебування на момент подання заявникової заяви про зникнення такої особи. Особа, яка зникла безвісти за особливих обставин, це ми прив'язуємо до особливого стану, тобто до тієї ситуації, що відбувається в нашій країні, це особа, яка зникла безвісти у зв'язку зі збройним конфліктом, воєнними діями, тимчасовою окупацією на території України, надзвичайними ситуаціями, природного чи техногенного характеру ситуацією. Також, відповідно до указу президента України, громадяни, які проходять військову службу, є військовослужбовцями Збройних сил України. Тобто, відповідно до цього наказу, військовослужбовцям є громадяни України, які проходять службу у Збройних силах України, а також у інших військових формуваннях, таких як, наприклад, Служба безпеки України, потім офіцери відносяться до військовослужбовців, служба за контрактом Збройних сил України тощо. Скажіть, будь ласка, що передбачає цей статус? Можливо, якісь виплати? Зрозуміло. Ну, стосовно виплат, хотілося б повідомити, що якщо військовослужбовець, який визначається безвісно відсутнім, то родичі такої особи, вони мають право на отримання
виплати саме недоотриманої, наприклад, заробітної плати військового службовця або загалом заробітну плату, але при умові, якщо особа вона є зниклою безвісти. Цей порядок він затверджений постановою Кабінету міністрів номер 884 від 30 листопада 2016 року. В цьому порядку, наприклад, під терміном безвісно відсутній військовослужбовець передбачається, це слід зрозуміти, що це особа зникла безвісти під час захисту вітчизни військовослужбовцем, щодо якого понад 15 днів немає ніяких відомостей, наприклад, військовій частині. Тобто, якщо особа зникла безвісти, вона, наприклад, вона не є особою, яка самовільно залишила військову частину, да? Вона не є СЗЧ. Так, або якщо вона самовільно не покидала місця служби, тобто протягом 15 діб, якщо пройшло, то можна, в принципі, звертатися за цими виплатами. Порядок зараз я вам ще раз розповім. Відповідно до цієї постанови, виплата грошового забезпечення, вона здійснюється з дня зникнення безвісти такої особи членам сімей військовослужбовця за їх заявою на ім'я командира, на ім'я командира, начальника, керівника тієї частини, за якою рахувався цей військовослужбовець. До такої заяви можуть бути додані копії сторінок паспорта повнолітніх членів сімей, наприклад, з даними про прізвище, ім'я, там, по батькові особи, реєстрація їхнього перебування чи проживання. Також довідка про реєстрацію місця проживання, перебування членів сім'ї та копія свідоцтва, наприклад, про шлюб, якщо це дружина звертається з такою заявою. І командир, начальник-керівник військової частини протягом 15 днів повинен розглянути дану заяву і надати відповідь, чи погоджує він, чи не погоджує. Якщо, наприклад, це відмова, то вона повинна бути в письмовому вигляді, і обґрунтованою. А чому треба, власне, обов'язково оформити цей статус і що робити, якщо потрібно його оформити? Перш ніж перейти стосовно до оформлення, хотілося б ще підняти тему порядок розшуку таких осіб. Детальний порядок розшуку таких осіб, зниклих безвісти, він передбачений також законом України про правовий статус осіб, зниклих безвісти за особливих обставин. Алгоритм розшуку наступний. По-перше, спочатку члени сім'ї безвісно відсутні особи повинні звернутися до територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки з запитом про місце знаходження зниклого безвісти. Це колишні військкомати, так? Раніше так називалися. Так. Якщо, наприклад, особа звернулася, але не отримала відповідь, ми всі розуміємо, які є поважні причини, наприклад, велика навантаженість чи ще щось, то такі особи, члени сім'ї особи зниклої безвісно відсутні, повинні ще звернутися до органів правового порядку, тобто до органів Національної поліції, наприклад. Також з відповідним зверненням, з повідомленням, що особа зникла, написати чи заяву. Наприклад, це може бути звернення на телефон 102, наприклад, це може звернення бути на гарячу лінію органів правового порядку. Це може бути направлення інформації поштою або безпосередньо звернутися до територіальних підрозділів Національної поліції України. Подається така заява до територіального органу. Всі дані, котрі надходять до Національної поліції, вони протягом 24 годин з моменту подання такої заяви повинні бути внесені в реєстр, котрий називається «Реєстр осіб, зниклих безвісти за особливих обставин». Також разом, коли особа подає таку заяву, якщо, наприклад, вона особисто звертається, то вони ще мають право погодитись на відібрання в таких осіб родичів біологічних зразків матеріалів, наприклад, якщо буде досліджуватися за залишками особи. Скажіть, будь ласка, як прискорити, власне, розслідування по безвісті зниклому і, можливо, якісь ще будуть поради для рідних? Стосовно прискорення і які можна
там дати поради родичам та рідним, близьким. Ну, по-перше, треба діяти в рамках чинного законодавства, ну, відповідно до строків, термінів процедур, котрі визначені законодавством України. Також, скажімо так, раніше терміну не бити на сполох, тобто ми всі розуміємо, що військовослужбовець, коли, наприклад, виконує якесь складне бойове завдання, він не завжди може вийти на зв'язок. Ну, там, в них зв'язок може бути відсутній, або там, ну, які ще обставини, котрі є поважними причинами. Ну, і також не втрачати надію, найкраще триматися і чекати офіційних даних. Дуже дякую вам за інформацію. Я нагадую, що ми сьогодні спілкувалися з Оленою Тертишною, фахівчиною системи безоплатної правової допомоги у Дніпрі, про правовий статус зниклих безвісті. Власне, розповіли, що робити рідним та як отримати допомогу. Дякую вам за увагу. Зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».